Я вітаю усіх, хто щойно долучився до нашого ефіру. Просто зараз переходимо до розмови із гостем студії. Вітайте, це народний депутат України, представник фракції блоку Петра Порошенка, член комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Микола Кучер. Пане Миколо, доброго дня. Добрий день. Минулого тижня у Верховній Раді, а саме у четвер, мав відбутися тематичний день, присвячений здебільшого аграрним питанням, якими ви опікуєтеся. Чи задоволені ви результатами? Ну, якщо реально, то цей день не відбувся. Тому що були, здавалося б, якісь набагато важніші питання, і практично питання аграрного сектору не розглядалися. Тобто навіть ця практика тематичних днів в цей раз не спрацювала? Цей раз вона не спрацювала. Будемо сподіватися, що вона спрацює пізніше, спрацює ось уже на слідуючих пленарних засіданнях. Тобто комітет наполягатиме, так? Щоб... Комітет наполягатиме, але не дивлячись на ті всі надзвичайно важливі аграрні питання, які потрібно розглянути, самим невизначеним залишається питання, в принципі, життя аграрного сектора в 2017 році. Тому що по 2018 року всім зрозуміло, що не буде спеціального режиму сплати ПДВ. До цього аграрії готувалися, але то, що його відмінять за 2 роки раніше, аграрії не готувались. І якось цей рік ще так, він перехідний, він важкий, він непростий. А от 2017 рік, я вважаю, що це буде самий складний рік для аграрного сектора, якщо ми зараз не приймемо якісь серйозні міри, які б змінили ту ситуацію, яка існує в аграрному секторі, і не тільки в аграрному секторі, а й в житті громад сільських. Розуміючи те, що 2017 рік, як ви кажете, буде надважким, що вкрай необхідно зробити сьогодні, аби пом'якшити долю аграріїв саме в 2017 році? Ну, реально, якщо говорити за 2017 рік, потрібно говорити за дві речі. За те, як будуть працювати аграрні підприємства і яка система оподаткування буде для аграрних підприємств. І друге, як будуть працювати сільські громади і наскільки їхні бюджети будуть відповідати їхнім вимогам. Якщо говорити чисто про аграрний сектор, то, в принципі, те, що планується, згідно податкового кодексу, повна відміна спеціального режиму оподаткування, це буде дуже сильний удар по аграріям, і в першу чергу це по тим сільгоспідприємствам, які займаються м'ясом, які займаються молоком, ті, які займаються овочами, фруктами, те, що працює на внутрішній ринок. Тому що та система, яка буде, вона досить вигідна для тих, хто працює на експорт. Але ж ми ж не все експортуємо. І ми реально розділяємо сільгоспідприємства і аграріїв на дві великих таких групи. Ті, яким стало набагато краще, і ті, яким стане набагато гірше. Тому що співвідношення тих і тих. Співвідношення тих і тих. Ну, реально, виробники зерна, які експортують зерно, вони будуть щасливі і задоволені. Тому що ситуація для них досить нормальна. А ті, що виробляють молоко, особливо молочне тваринництво, ситуація надзвичайно важка. І те, що зробив попередній уряд, те, що зробила міністр фінансів Яресько, воно сильно ударило по АПК і ще сильніше ударить в 2017 році. Так що сьогодні потрібно зайнятися якраз питанням оподаткування. І наскільки ж пам'ятаєте, нам обіцяли, що до 1 липня ми зробимо новий податковий курс, зміни до податкового кодексу, де буде все враховано. Так я хочу сказати, що на сьогоднішній день ніхто навіть не збирався робити ці зміни, точніше, по податковому кодексу, який би працював хоча б на років 3 чи 5. В принципі, ніхто ні до кого не звертався. До нас ні до кого з аграрників ніхто з Мінфіна не звертався. До нас не зверталися не тільки до аграрників, і представників інших галузів. Це свідчить про те, що, скоріше всього, над змінами до податкового кодексу ніхто не працює. І, скоріше всього, що ми знову під ялиночку будемо пробувати проголосувати за те, що ніхто не розуміє, і що дасть сильний удар по агропромисловому кодексу. До речі, нещодавно ви написали про свою вимогу невідкладно розглянути чи почати підготовку податкового кодексу, щоб було півроку підготовки, аби не було цієї шокової терапії. Звичайно, бізнес повинен бути готовий. А друге питання, це ж не тільки питання бізнесу, не тільки питання оподаткування аграрників, а питання сільських громад. Там ситуація також непроста. Слава Богу, що в цьому році залишився фіксований податок 4-ї групи, про який багато говорили, тому що ж хотіли ж в принципі його відмінити,
і замінити на податок на прибуток. Тоді б сільські громади, в принципі, б лишилися без бюджетів. Сьогодні вони мають бюджети кращі, як мали вторік, мають кращі, ще кращі, як мали позаминулому році, але цих бюджетів, знову ж таки, замало, і реально сільські громади зовсім не зацікавлені в тому, щоб розвивати промисловість, сільське господарство, тому що в бюджет поступають кошти тільки від землі. А податок на доходи фізичних осіб, який, пам'ятаєте, два роки назад, він складав десь 25% для сільських громад. І сільські громади були зацікавлені, щоб на їхній території будувались підприємства, щоб на їхніх територіях будувалися ферми. Сьогодні громади практично в цьому не зацікавлені, тому що весь податок на доходи фізичних осіб іде в районні бюджети 60% і 40% – це обласний бюджет і державний бюджет. Тому я, як народний депутат, хочу ініціювати і буду ініціювати все-таки повернення сільським громадам до фіксованого податку, податку за землю, ще й і хоча б 25% податку на доходи фізичних осіб. Тому що в цьому випадку сільські громади будуть зацікавлені в тому, щоб розвивати бізнес на своїй території, вони будуть зацікавлені в тому, щоб чесно платили зарплати, щоб не було зарплат в конвертах, вони будуть зацікавлені в тому, щоб в селі всі платили чесно не тільки зарплати, а й ті податки, які справляються і на паї, які отримують сільгоспвиробники. Що, власне, стимулюватиме розвиток цієї галузі. Да. Пане Миколо, я так розумію, повертаючись до податкового кодексу, що перспектив його ухвалення в ці останні тижні до закриття цієї сесії вже немає. Так? Тому за тиждень зміни до податкового кодексу не пишуться. Створюються групи, набираються спеціалісти, які володіють цим питанням. Кожен висуває якісь свої версії. Звичайно, не буде. Але, знову ж таки, я не хочу, щоб це було 25 грудня. Хай це буде в вересні місяці, хай це буде в першій половині вересня, але не 25 грудня, коли ніхто не готовий, коли ніхто не розуміє, коли підприємства вже порахували свої плани, порахували свої прибутки, збитки, порахували свою виробничу проблему. І їм кажуть: хлопці, все, правила міняються, ми будемо жити не так, а будемо жити так. І хлопцям все треба переробляти, все знову і готуватись, півроку підлаштовуватися. Да, і знову півроку підлаштовуватись, не розуміючи, що буде на виході. Ми таким чином не підтримуємо аграрників, ми просто їм створюємо такі умови, при яких працювати, в принципі, неможливо. Пане Миколо, якщо говорити про новий аграрний день у Верховній Раді, які законопроекти визначені комітетом як пріоритетні, що має наповнити цей день? Реально там є законопроект про первинні продукти тваринного походження, який дуже важливий, тому що нам потрібно приводити своє законодавство у відповідність із до європейських норм. Багато ще роботи саме в цьому напрямку. У нас є питання паїв, власники яких померли, і ще є кілька законопроєктів, які не такі важливі, а ось цих два законопроєкти надзвичайно важливі, надзвичайно серйозні і надзвичайно сильно від них залежить так, як ми будемо рухатись і з нашою продукцією в Європу, в першу чергу, і не тільки в Європу, а на експорт. І як ми дійсно, у нас все-таки, скільки ми не міняємо законодавство, у нас дуже багато ще земельних питань, які потрібно вирішувати. Скажіть, а в питанні імплементації європейських норм, чи багато роботи залишається саме у сфері АПК? Ви знаєте, це в першу чергу вже робота міністерств. Тому що сьогодні від того, як будуть працювати міністерства, буде залежати, наскільки ми зможемо просувати свою продукцію і в Європу, і в інші країни. Тому що ми сьогодні дуже багато говоримо про зону вільної торгівлі, але вона ж не зовсім і вільна. В нашу сторону вона вільна, а з нашої сторони вона не вільна. Тому що ви маєте на увазі ці квоти і обмеження? У нас є квоти і обмеження, притом непрості квоти. Наприклад, квота на, якщо ми експортуємо десь 18 мільйонів тонн кукурузи, то на Європу ми можемо експортувати 400 тисяч тонн. З 18 мільйонів всього-навсього 400 тисяч тонн. Якщо ми експортуємо 8-9 мільйонів пшениці, то на Європу ми можемо експортувати 950 тисяч тонн. Ми можемо 5 тисяч муки. Ці квоти, вони не є сталими? Їх можна? Квоти не є сталими, їх можна, але для цього потрібно, щоб працювали, ось те, що я говорив, міністерства. Тому що європейці у грудні місяці прийнято таке рішення, що до 2020 року бажано
не міняти ці квоти. Для нас це сильний удар, і ці квоти потрібно працювати, потрібно зустрічатись, потрібно домагатись, тому що в Європі це все процедури, це довгі процедури, це спеціальні процедури, які потрібно знати, які потрібно розуміти, і це вже робота наших міністерств, і Міністерства аграрної політики, і Міністерства економіки, це вже їхня така робота, і це вже тут вони повинні показувати клас своєї роботи. Якісь оцінки вже можна поставити роботі новопризначеного міністра, який був головою вашого комітету? В принципі, я думаю, що сьогодні у міністерстві йде наробка тої політики, яка буде, і я думаю, що в найближчий час її нам нададуть, і ми можемо сказати, яким шляхом ми дійсно, чи ми підтримуємо, чи ми йдемо. Я думаю, що міністерство буде серйозне, солідне, на яке ми розраховуємо, тому що дуже багато питань. Оце ж саме питання просування наших квот. Це питання підходу до земельних питань. Якщо ви бачите по землі, зараз така пішла чергова кампанія, і не так давно, півтора місяці назад, одне підприємство всіх районних газетах, всіх, я не знаю, скільки їх в Україні, десь більше 500, надрукувало одну і ту саму статтю, що більшість населення, кожен четвертий хоче продати свій пай. Ви думаєте, це не просто прості статті? Тобто йде рух, і сьогодні нам потрібно оприділятись, як нам працювати, чи нам розвивати емфітевзис, чи нам говорити за... Я вважаю, що, наприклад, система оренди землі, вона відпрацьована, вона ефективна, вона побудована на базі міжнародного досвіду, враховано і наш багаторічний досвід, вона сьогодні робоча, вона гарна, вона працює. Да, потрібно десь якісь зміни модифікувати, але це така система, яка дає можливість нам нормально працювати. До продажу таких земель ми ще не готові? Ми не готові до продажу і не будемо готові найближчий час до продажу. І не треба навіть про цю тему говорити, тому що це тема, скоріше, вже не економічна, а політичне питання. Тому що... Але пам'ятаємо, минулим урядом нібито пропонувалися пілотні проєкти саме в цій сфері. Чи можна зробити якийсь експеримент? Дивіться, я в загальному, я проти продажу землі. Тому що ситуація дуже проста. У нас два наших сусіда продають землю. Агресор Росія продає землю і Молдавія. Віти і віти продають землю. Я хочу сказати, що там чорноземи у центральному чорноземному регіоні Росії коштують $600 за гектар. І в Молдавії земля коштує $600 за гектар. Якщо сьогодні продавати українську землю, це буде $1000-$1200 за гектар. Хіба люди чекають на таку ціну? Наша земля, вона дорожча, вона повинна коштувати більше. І не потрібно поки що... Це сьогодні і політичне, і економічне питання. Тому що ті сподівання, які є, вони не справдяться. Навіть до тієї частини людей, які хотіли б продати. Так що я думаю, що сьогодні прекрасний механізм оренди, прекрасний механізм емфітевзису, і ним потрібно користуватися, і по ньому потрібно працювати. Пане Миколо, ще одне політичне питання, але воно безпосередньо пов'язане з економікою, це приватизація. Скажіть, чи зачіпатиме цього року вона саме агропромисловий комплекс? Так, вона масово повинна зачіпати агропромисловий комплекс. Я впевнений, що це те, чим потрібно займатися. Дуже багато кричать, що не той час, що низька ціна. Повірте, сьогодні більшість державних підприємств – це або місце для злодіїв, місце для корупції. Там деякі керівники живуть, наче останній день, коли в країні йде війна, вони просто тупо крадуть. І я б не хотів би, щоб сьогодні кричали, що не потрібно. Я вважаю, що всі... Більшу частину державних підприємств, крім якихось там стратегічних, сьогодні потрібно приватизувати, іначе їх розкрадуть. Ми дуже багато говоримо за наші великі державні підприємства, за «Укрспирт». Ну як працює «Укрспирт»? Кому від цього користь є? Крадуть, крадуть і будуть красти. Як працює сьогодні ДКПЗУ і працювало раніше? Та при Донецьких просто тупо відправлялись кораблі в офшорні зони. І там ці гроші осідали. Взяли китайський кредит і досить велику частину його украли. От і все. Якщо украли 120 мільйонів за ті роки,
Це нормальне явище. Ми хочемо далі, щоб уходили одні, приходили другі. Я вважаю, що сьогодні потрібно йти на масову приватизацію аграрних підприємств. І хай працюють, хай дають ефективність. Тому що далі терпіти це, я вважаю, що це не потрібно. Ви назвали кілька дуже серйозних підприємств. А що ж є стратегічним у галузі, що не може бути приватизованим? В аграрному секторі стратегічних сьогодні я не бачу. Тобто тільки масштабна приватизація? Можливо, порти. І то тільки порти. Я не говорю там, можливо. Але я за те, щоб провести масову приватизацію, іначе це все... Є газова галузь, є енергетична галузь, де є речі, які не потрібно, щоб держава відпускала з рук. Но сьогодні говорити за ті підприємства, які в нас працюють, аграрні, я знаю, маленькі, я назвав вам великі підприємства, що в них робилося до Революції Гідності. На 120 чи на 130 мільйонів відправили зерна, значить доларів, і нічого не вернулося від. А є ж маленькі підприємства, які в принципі не працюють, їх просто нема. То чому ці підприємства не повинні йти на приватизацію? Що не повинні передати, розпаювати землю в цих підприємствах і віддати людям? Є маленьке аграрне підприємство, 2000 землі, розкрадене, нічого там нема, не працює. Розпаюйте, віддайте людям. Люди хай шукають ефективного власника. І вперед. Пане Миколе, 2 тижні залишається до літньої перерви у роботі Верховної Ради України. Окрім тих питань, про які ми говорили, що для вас особисто є пріоритетом? Що Верховна Рада має обов'язково встигнути зробити? Є багато важливих, важких питань, але я хотів би вернутися до сьогоднішньої нашої теми. Ми повинні все-таки, щоб Міністерство фінансів зрозуміло, що потрібна розробка змін до податкового кодексу, які б дали можливість попрацювати хоча б на 2-3-5 років, а не так, як щоб ми це були якісь сталі, щоб це були якісь сталі, тобто щоб це були сталі і такі умови для бізнесу, які вони б розуміли і розуміли, що такі умови будуть працювати 5 років. Все, і тоді він буде працювати в першу чергу. Я говорю, це стосується не тільки там чи великого бізнесу, це і малих сільгосппідприємств, і середніх сільгосппідприємств, це всіх, і не тільки сільгосппідприємств. А взагалі всього бізнесу, всього підприємництва бізнесу в країні. Я вам дякую за цю розмову, за визначення тих пріоритетів, про які ви згадали. Народний депутат України, представник фракції Блоку Петра Порошенка, член комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Микола Кучер був гостем нашої студії. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.